Священнослужителі відправляють панахиду за загиблими ліквідаторами аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тернополянин Михайло Михайлюк розповідає, впродовж 5 місяців ліквідовував наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Каже, тоді йому було 25 років. Перші дні будували дамбу, потім на рижому лісі хоронили той рижий ліс, закопували, засипали, на реакторі приймали участь хлопців, побратими от мої, я теж тут рядом, збивали ті остатки, які там оставалися, що прорвало було четвертий нейроблок, пішло на третій бетон, на кришу ходили, з криші скидали своїми руками, не мали ніяких ні захистів, ні нічого, от як прості. В формі солдати і так бігли на кришу, що вхопив, скинув на низ і побіг далі. Людмила Поліщук народилася у Прип'яті. Жінка розповідає, після аварії її сім'ю евакуювали до Тернополя. Цей день для мене дуже значний, навіть не такий, як 26 квітня. Знаєте, бо то таке нас евакуювали, сталася аварія. Ми не знали, що то є, і не знали, що нас чекає. Ну, бачите, ми виховані в такому ще Радянському Союзі. Ми не змогли поїхати звідти, а лишилися всі працювати. І того на сьогоднішній день, от я приїхала в Тернопіль помирати, я хвора приїхала. Але Бог дав, що я живу, але своїх рідних похоронила, знаєте. І для мене це дуже тяжкий день і пам'ятний, я його не можу забути. За словами голови обласної організації «Союз Чорнобиль Україна» Олександра Деркача, на Тернопільщині є 2523 ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції і майже 40 тисяч осіб, які мають статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.